Привіт, друже, на зв'язку Ростислав Романів. І зараз хочу зібрати з тобою таке питання, яке турбує більшість людей на планеті Земля. Вони дивляться, що в них постійно проблеми. От чому, наприклад, ти зараз дивлячись це відео, десь хочеш відключитись, подумати над своїми проблемами, над їх вирішенням, або наоборот не хочеш про них думати, тому що вони дуже болючі, коли їх роздумувати. Чому саме так? Звідки беруться ці проблеми і де шукаються оці щасливі моменти життя? Тому що дивишся на інших, ніби все в них класно, ніби все так ізобільно. А де правда? Як це знайти? Починаєш шукати ролики щастя, внурюєшся в медитацію, починаєш читати езотерику, купаєш, і в кінцевому результаті далі повертаєшся до того, що є. Я тобі скажу таку штуку, що наш мозок, він просто здатний концентруватися на двох речах, або на позитиві, або на негативі ситуації. Тобто ми можемо концентрувати взагалі увагу на одну річ в даний момент. І якщо взяти будь-яку ситуацію, повір мені, друже, будь-яка ситуація, якщо ти її береш, ти можеш бути впевнений, що в ній є позитив і негатив. Вы Власовы? Нет. Петровы мы. Да. Жаль. Нас устраивает. Да. І в більшості наш менталітет, також взагалі свідомо ми звикли до того, що потрібно реагувати на те, чому саме це так вийшло, чому саме нам не повезло, і тому подібні штуки, вони програмуються суспільствами, тобто різними менталітетами різних держав. Так що ж змінить ситуацію на позитив? Знаєш, блін, банальна штука. Якщо ти будеш дивитися на ситуацію, яка в тебе виникла, будеш дивитися на її позитивні сторони, а саме, виникла ситуація, і ти, якщо будеш мозолити її другий, третій тиждень жалітися, воно нічого не зміниться. Потрібна дія. А щоб зробити дію, випиши першим ділом собі на листку плюси і мінуси цієї ситуації, яка з тобою трапилась. Ти будеш приємно шокований, що плюсів буде так само, як мінусів, а твій мозок старається тебе перенаправляти на негатив цих ситуацій. Яка б не була ситуація, в даному випадку немає значення, якої б сили вона не була. Чи ти загубив десь 10 гривень, чи ти, наприклад, втратив робоче місце на роботі, чи ти почав щось вивчати і тебе десь кинули. В будь-якій ситуації є позитив. Якщо ти розпишеш плюси і деталізуєш їх, ти будеш приємно вражений. Наприклад, тебе звільнили з роботи. О Боже, печалька, все, звільнили з роботи, значить ти нікому не потрібен, значить твоя праця була марна, значить то-то-то, починаєш накручувати. А шефа, наприклад, може бути зовсім паралельна штука. Він звільнив, тому що йому реально бабок не вистачає, щоб заплатити тобі. Так, а ти починаєш собі розкручувати, роздувати і морально падати нижче болота. Тому бери і випиши плюси. Які плюси є в тебе, що ти, наприклад, звільнений з роботи? Перший плюс – ти можеш знайти іншу роботу з більш прибутковим. Ти знаєш, що може спонукати до подальшого звільнення тебе з роботи. Ти знаєш, які компанії можуть бути ненадійними і далі також тебе звільнити і надавати тобі кар'єрного зростання. І тому подібні штуки ти будеш собі просувати в мозок. І повір, якщо ти з нею попрацюєш хоча б день, другий, третій, четвертий з тою табличкою плюсів і мінусів, ти будеш приємно вражений. Кстати, машину взяла? Спасибо, что спросила. Тому, друже, я бажаю тобі справді концентрувати свій мозок на позитив любої ситуації, на позитив. І пам'ятай, друже, в любій ситуації, яка б вона не була, є плюси і є мінуси. Головне їх побачити. Подивися, що удосконалюється в цій ситуації з тобою. Тому що все переходить в досвід, і ти потім його можеш використати набагато цінніше. З тобою був Ростислав Романів, спікер-підприємець, комунікатор. Якщо взяв краплинку досвіду для себе, став лайк, підписуйся на канал. Будемо співпрацювати далі. До зустрічі, па-па.